Доброго дня! Служба новин продовжує роботу на каналі «Поділяцентр», і ми готові розповісти про події вівторка, 17 липня, які стали нам відомі на 13.30. В студії ведуча Світлана Поробок. Старокостянтинівське шосе, Пересипкіна та Шевченка. Саме ці хмельницькі вулиці затопили найбільше під час учорашньої зливи, повідомив прес-секретар обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Андрій Козак. За його словами, до відкачування води вчора залучили 6 спецавтомобілів та 26 надзвичайників. А відео, яке ви зараз побачите, відзняла мешканка одного з будинків на вулиці Старокостянтинівське шосе у Хмельницькому. Ганя? Моя колега Ірина Аріон сьогодні побувала у цьому подвір'ї. Каже, що за словами мешканців будинку, надзвичайники воду відкачали. А працівники комунального підприємства «Бред» уночі прибрали двір від мулу. Більше про наслідки вчорашньої зливи дивіться в наших наступних інформаційних випусках. Запасів гідрохлориту натрію Хмельницького водоканалу вистачить до 25 серпня. Про це повідомив директор комунального підприємства Віталій Кавун. За його словами, саме 25 серпня закінчується термін дії договору між водоканалом та нинішнім постачальником гіпохлориту натрію. Чи будуть перебої з поставкою надалі, Віталій Кавун не сказав, оскільки не знає, з ким буде укладений новий контракт і коли відбудеться тендер. Щомісяця Хмельницький водоканал використовує 10 тонн гіпохлориту натрію. Це речовина – похідна хлору, яку використовують для знезараження води та промивки труб. В Україні найбільшим виробником хлору є підприємство «Дніпроазот». Воно призупинило роботу 15 червня. До 14 серпня триватиме набір у патрульну поліцію області. Там планують заповнити 15 вакантних посад, які з'явилися через збільшення штату підрозділу тактико-оперативного реагування. Про це повідомив прес-секретар патрульної поліції області Роман Мартинюк. Бажаючи взяти участь у конкурсному відборі, з учорашнього дня можуть подавати анкети на сайті Департаменту патрульної поліції України. Для кандидатів збільшили віковий коридор. Тепер служити в патрульній поліції зможуть люди віком від 20 до 40 років. Вимоги до кандидатів такі – громадянство України, вільне володіння державною мовою, повна загальна, середня або вища освіта і наявність водійського посвідчення. «Світоч віри» – таку назву має книжкова виставка, яка відкрилася в обласній науковій бібліотеці. Про це повідомила завідувач відділу абонемента бібліотеки Ольга Ткачук. Виставка присвячена 110-й річниці від дня народження українського письменника Василя Барки. Найвідоміша його робота – це роман про Голодомор «Жовтий князь». На виставці представлені роботи відомих літераторів про життя і творчість відомого за межами України українського письменника і поета Василя Барки. Хоча він жив за межами України, але насправді він ніколи не покидав Україну. І про це свідчить роман, його роман «Жовтий князь», де описані трагічні події нашого народу 1932-1933 років. У цьому романі письменник створив образ жовтого князя, який несе розруху і упустошення. Чотири висловальники нашої області – Сергій Солтик, Микола Кушта, Руслан Шевцов та Віктор Флерчук – сьогодні розпочинають змагання з веслування на човнах «Дракон». Як відбуваються перегони на таких човнах, ви зараз можете бачити. А цьогорічні клубні змагання стартують сьогодні в Угорщині в місті Сегед. За словами голови Федерації каної Хмельницької області Віктора Флерчука, у цьогорічних змаганнях братиме участь рекордна кількість спортсменів – близько 6 тисяч. Змагання триватимуть до 22 липня. І маємо підсумки другого туру чемпіонату світу з авіамодельного спорту у Франції, де виступають хмельничани з авіамодельного гуртка Хмельницького обласного палацу творчості дітей та юнацтва Андрій Мировіцький та Володимир Гереш.
Учора, повідомляє їхній наставник, керівник гуртка Геннадій Соколов, на наших учасників чекала невдача. Механіку не вдалося впіймати модель літака, тому високих оцінок хмельничани не отримали. Після двох турів вони на третьому місці. Сьогодні чемпіонат світу продовжиться, третій тур змагань розпочнеться близько 5-ї вечора. На цьому наш випуск завершено. Наступний вийде в ефір о 17-й годині, тож ми з вами не прощаємося.